Такий вигляд має підпірна стіна зі сторони будинку на вулиці Галицькій, 34. Відколи вона обвалилася і пошкодила припарковані поруч автівки, минуло більше 2 тижнів. Богдан Безкоровайний – власник іномарки, яка, за його словами, була пошкоджена найбільше. На оцій частині сиділа плита, машина вже передні колеса підняло. Це був бампер з м'ятку, дивилися, ніби дверки були цілі, все ціле. Ну, витягнули, побачили, що кришка багажника під заміну, її не відновити, стекло побите, пластик всередині потріскав, бампера немає, підсилювача погнуло. Що з підвіскою на даний момент, не знаю. Витягати машину з-під завалів довелося самотужки, розповідає чоловік. Приїхали МЧСники, вони казали, ми не витягнемо, бо може відбутися подальший сув. Приїхав ЖЕК, обгородив, бачите, ленточка, 2-3 кутничка. Зверталися до мерії, зверталися до ЖЕКу, зверталися до ОСББ. ОСББ каже, що то вже так, як стіна не на їхньому балансі, робіть, що хочете. Заплатили трактору, витягнули машину. Скільки заплатили? 2000. Хто відшкодовуватиме збитки, наразі невідомо, каже чоловік. Міська рада каже, там ще проходять комісії, шукають, хто винен в цьому справі, через кого ця стіна обвалилася. Страхова також каже, що вона в таких випадках не допомагає. Архітектор Олег Заліщук каже, підпірна стіна могла обвалитися через надмірне навантаження. Підпірна стінка не витримала того навантаження, яке було на неї від землі, яка є зверху. Тут, очевидно, бачите, складені чи палі, чи якісь там складені одне на друге, немає вертикальної перев'язки, тільки горизонтальна, і тому воно природньо воно стояти не могло. Тим більше 4 метри висота, як мінімум. Це не монолітна підпірна стінка, а зроблена з збірних кусків, яка апріорі не могла стояти. Воно мусило впасти рано чи пізно. А так виглядає підпірна стіна згори від будинку на вулиці Квітовій, 15А. Її за власний кошт будували члени споживчого кооперативу «Квітовий», розповідає голова ОСББ будинку Петро Грубенюк. По цьому кресленню можна побачити, що її проєктували разом з будинком. Вона тут є в схемі. Потрібно тільки було зробити по проєкту. Оскільки люди зараз не мали таких вже коштів, а багато коштів вклали в цей будинок, в квартири, бо тому що наш забудовник кинув в 2013 році, і люди вже своїм коштом добудовували цей будинок, хотіли закінчити, здати і вже спокійно заїжджати і робити ремонт. Тому по проєкту була одна схема, інші кошторис, наприклад, там 2 мільйони було, а люди не мали такої можливості і скидали, зробили чуть-чуть йде по проєкту, тобто, ну, нехай буде мільйон, десь так плюс-мінус. Ми скидали по 17 500 з людини, з одної квартири. Невиконання технічних норм, ця ціна не витримала. Ну, правда, це сукупність факторів, тому що були, ну, і зливи, і не було водовідведення. І ціна стояла на блоках внизу Галицька, 34, вона мала бути знизу до гори повністю залита, а вони поставили її на блоки. Найняли простих людей і так і добудовували ту стіну просто за менші кошти, які могли знайти люди. Голова тодішнього споживчого кооперативу «Квітовий» Альона Буслович від коментарів відмовилася. Перші тріщини на стіні з'явилися за рік до обвалу, каже Петро Грубенюк. Того року під нашою підпірною стіною копали «Тернопільобленерго». Вони прокладали там 10-мегаватний кабель. Після чого за рік часу почали ці блоки усуватись. У нашій стіні почали утворюватися тріщини. Ми до них писали неодноразово «Тернопільобленерго». Приїдьте, подивіться. Вони сказали, ніяких ми там земельних робіт не робили. В «Тернопільобленерго» коментувати ситуацію відмовилися. Аби дізнатися, що робитимуть далі з підпірною стіною, написали запит і до міської ради. Нам відповіли, що зазначена підпірна стіна збудована з абсолютним недотриманням затвердженого проєкту та розташована на земельній ділянці, яка не перебуває в комунальній власності, що підтверджено результатом роботи місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Тернопільській міській раді. На офіційному сайті міськради повідомили, управлінню житлово-комунального господарства доручили забезпечити виконання робіт з демонтажу аварійної підпірної стіни за адресою вулиця Квітова, 15А, та спільно з ОСББ розробити проєкт її відновлення. Жодних документів, які стосуються цього будівництва, нам не надали.
Олег Фарина – автор проєкту будівництва багатоповерхівки та підпірної стіни. Він розповів, хто проєктував стіну та назвав причину її обвалу. Цей будинок і підпірну стінку проєктував наш інститут, Тернопільський промбудпроєкт. Але виконана вона була підрядною організацією з відхиленням від проєкту. В даному випадку вони створили обслуговуючий кооператив жильці і будували власними силами. Це називається господарським способом. Вони не наймали підрядну організацію ліцензовану, вони будували своїми силами. Наймали напряму робітників, виконробів і таким чином будували. І допустили відхилення від проєкту. Вони не зробили п'яту так звану, а це є основний конструктив підпірної стінки. Тому вона і зруйнувалася. Стіна підпірна входить в комплекс будівлі, а будівлю приймала в експлуатацію міська інспекція архбудконтролю за адресою Шевченка 1. За словами речниці міської ради Мар'яни Зварич, інформація про те, що будинок та підпірну стіну приймала в експлуатацію міська інспекція архбудконтролю, не відповідає дійсності. На запитання, хто платитиме за розробку проєкту демонтажу та відновлення підпірної стіни, Олег Фарина відповів. Нами виготовлений проєкт на демонтаж аварійної підпірної стінки за адресою Кітова 15, але замовили нам цей проєкт міська рада управління житлового комунального господарства, але з оплатою питання до сих пір не вирішено. Тобто ми не знаємо, хто буде оплачувати ці роботи. За словами Олега Фарини, розробка проєкту демонтажу підпірної стіни обійшлася у 45 тисяч гривень. Щоб отримати відповіді на запитання, хто мав би відновити стіну та компенсувати збитки за пошкоджене авто, ми звернулися до правозахисника Павла Вароди. Земельна ділянка належала споживчому кооперативу, зокрема фізичній особі, яка здійснила будівництво на цій земельній ділянці. І у випадку, який трапився з цією підпірною стінкою, згідно закону, відповідальність несе генеральний підрядник, тобто той підрядник, який виконував роботи, але, як слідує з представленої мені інформації, завершення будівництва даного будинку, у зв'язку з тим, що попередній забудовник не був фінансово спроможний завершити таке, здійснювало безпосередньо об'єднання громадян, які здійснювали інвестування будівництва цього багатоквартирного будинку власними силами. В даному випадку, за відсутності, так, проведеного належним чином проведеного будівництва, не згідно проекту, так відповідальність буде нести відповідно замовник і генеральний підрядник. Якщо не було підрядника по виконанню цих робіт, тоді безумовно замовник повинен власними силами відновити цю підпірну стінку, яка ввалилася внаслідок того, що не було дотримано вимог згідно проектної документації. Щодо того, хто має компенсувати людям збитки за пошкоджене авто, Павло Ворода розповів. Якщо ця підпірна стінка не була передана на баланс Тернопільської міської ради, тобто відповідно чи відділу технагляду, чи іншого комунального підприємства, так то відповідно нагляд за цією підпірною стінкою мало здійснювати відповідне об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Зараз потрібно з'ясувати все-таки, яким чином було прийнято в експлуатацію багатоквартирний будинок із цією підпірною стінкою, яка не побудована згідно проекту, тому що є особи, які відповідальні за те, щоб засвідчити, які засвідчують, зокрема, те, що цей об'єкт, зокрема підпірна стінка, збудована згідно проєкту. Тобто є проєктант, тобто архітектор, який склав цей проєкт, так, і є особа, яка здійснює технічний нагляд за виконаними роботами. Тобто якщо в ході будівництва так було дотримано так, вимоги по будівництву щодо цього проєкту, то особа, зокрема особа, яка відповідає за технічний нагляд, мала засвідчити, що ця підпірна стінка збудована згідно проєкту. Якщо він це засвідчив, а в подальшому інспектор, який перевіряв виконані роботи, тобто інспектор Держбудконтролю засвідчив, що дійсно ці роботи виконані, так, то безумовно треба провести перевірку і по цих особах, тобто які фактично засвідчили те, що ця підпірна стінка збудована згідно проєкту. Любов Гадомська, Андрій Міц, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.